познайомили. Коротше, вона у школу ходила з моєю двоюрідною сестрою. Там тітка моя жила, коло них рядом. Та так потихеньку ми із самого класу з ним дружили. Та й помаленьку я в армію пішов сюди-туди. Як прийшло женитися, то вже боїмося, не дуже женив. А мама каже, ось морочові дівці голову. Каже, я тобі дам, каже, сім'я порядна. Дідик у них порядний, батько, мати порядна, коротше, не хочу слухати. Коротше, і так ми себе побрали, і 40 років ми прожили, коли померла. Mm-hmm. Ну, 10 днів не хватало її до 60 років. Mm-hmm. Ну, та так потихеньку ми своє життя проторочили. Mm-hmm. Було, і усяко було, бо я не дуже добрий пастир такий. Мало любим десь скочити по рющу, по гриці. Ну, або, як ти казати, файно прожилося, та й ото, троє діточок у нас, п'ятеро внуків вже. Та дуже хотіла дівчинку, та 3 місяці було дівчинці, коли померла. Коротше, бавити не, вже не бирувала, хвора була такою. Ну, так і ми файно прожили собі. А тепер, знаєш, скучно мені самому. Шкодую за тим, що було, бо як ти казати, хижа не церкву сюди десь є, і добре, і погано є. Та ліпше би мені сважав, бо ми казали, Васильку і Сенечини, Васильку і Тонечини. А то тепер саменьке, бачиш, у кирці мушу сам робити собі. Огірки під'язову, парадички, коротше, коло хижі все є щось таке. Та помалу мучу саменьки, вже 6,5 років.